Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Наразі поговоримо про таке. Кредит у спадок або як не сплачувати чужий борг. Про це говоримо з Іваном Легостаєвим, начальником Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Іване, я вас вітаю. По-перше, хочеться зрозуміти взагалі, що таке спадок. Це ж не просто може бути там будинок чи там якісь гроші. Що може бути взагалі спадком? Вітаю всіх. Спадок – це перехід прав та обов'язків померлої фізичної особи до інших осіб. Наголошую саме на тому, що, по-перше, це може бути тільки перехід від фізичної особи, тобто юридична особа спадок залишити не може, а от спадкоємцем може бути будь-яка особа, навіть юридична і держава в тому числі. Тому будь-які майнові, навіть деякі права, не будь-які, деякі майно, яке обіг якого не заборонений цивільним законодавством, може бути перейти до спадкоємця. А які обов'язки може отримати так на себе спадкоємець разом зі спадком, там штрафи, наприклад, або кредит, як ми так назвали по назві прес-конференції, які саме не підлягають компенсації спадкоємцями? Спадкоємець отримує майнові та деякі немайнові права і зобов'язання, тобто все, що є позитивного та негативного у спадкодавця, окрім особистих немайнових прав, спадкоємець отримує у спадок, якщо він приймає спадщину. Детальніше поясню. Наприклад, це не тільки нерухоме або рухоме майно, як то квартира, будинок, автомобіль, або там навіть якісь там іграшки, до речі, або прикраси. Це будь-яке там це інші можуть бути права, це може бути багато прав, але не переходять у спадок особисті немайнові зобов'язання спадкодавця. Це те, що нерозривно пов'язано саме з діяльністю спадкодавця. Наприклад, написати якийсь твір художній або виготовити на замовлення портрет. І кредит, позика, зобов'язання за іпотекою, все це переходить до спадкоємців, якщо вони прийняли спадщину. Тобто, фактично, якщо я прийняла спадщину від своїх, там, своєї бабусі, і вона була в кредиті, вона мала кредит невиплачений, то це тепер я буду його виплачувати. Ну, я правильно розумію? Так, правильно. Якщо будь-який спадкодавець, це може бути не тільки бабуся, а будь-яка особа, навіть яка не доводиться вам ріднею, тому що спадкування може бути як за законом, це після родичів певного кола, там є перша, друга, третя черга, четверта спадкування за законом, а є ще спадкування за заповітом, тому що навіть незнайома вам особа може вам там на вас за заповітом виявити бажання і передати вам якесь майно. Це якщо я вже успадкувала, вже всі процедури пройдені, так? Справа в тому, що для того, щоб відповідати по боргам, необхідно спочатку прийняти спадщину. Тобто особа може відмовитися від прийняття спадщини, може відмовитися в певних випадках на користь інших осіб, може взагалі відмовитися від її прийняття. Якщо особа прийняла спадщину, тобто майно або там право, якісь, наприклад, вимоги, то вона приймає автоматичне зобов'язання за цим майном. До речі, це дуже важливе питання, оскільки сама особа повинна, спадкоємець саме, повинен повідомити, якщо йому відомо, про кредитора або про іншу особу, яка має майнові якісь вимоги до померлої особи, вона повинна повідомити, що вона прийняла спадщину. Повинна повідомити письмово, як такого механізму повідомлення немає, але бажано, щоб це було, наприклад, рекомендованим врученням листа або під розписку, оскільки у кредитора, так його будемо називати, неважливо, чи це за кредитним договором, чи за договором позики, які укладається між, наприклад, двома фізичними особами, або якщо є розписка, то особа повинна повідомити, і кредитор вже має право пред'явити вимоги свої впродовж 6 місяців з моменту, коли його повідомив спадкоємець.
Ось така ситуація. А можна от алгоритм, як бути, якщо разом із майном все ж успадкували вже борги спадкодавця? Ну, хочу зразу наголосити, що, наприклад, перевірити, чи є якась певна заборгованість у спадкодавця, можна за допомогою відкритих реєстрів, так, ну, держателем яких є Міністерство юстиції України. Можна зайти до єдиного реєстру боржників і подивитися, чи померла особа, ну, якщо відомо, звісно, прізвище, ім'я, по батькові та ідентифікаційний номер. Тобто можна до прийняття спадщини взагалом дізнатися, чи є якісь такі проблеми, великі заборгованості або обтяження, як то скажемо, чи зобов'язання, які повинен був сплатити, але не сплатив спадкодавець, і вони відображаються, як правило, ці обтяження відображаються у відкритих реєстрах, ну, за які я сказав. Але що треба робити, якщо вже прийняв спадок? Справа в тому, що відповідальність за борговими зобов'язаннями спадкодавця є лише тільки в межах вартості майна, які прийняв спадкоємець. Тобто він не відповідає за всіма 100% цих зобов'язань, якщо майна, які він прийняв у спадщину, не вистачає. Наприклад, якщо квартира коштує там 5 тисяч гривень, а з боргових зобов'язаних на 10 тисяч гривень, тобто він відповідає тільки в межах 5 тисяч гривень. І якщо спадкоємців декілько, то кожен відповідає в рамках своєї частки. Наприклад, 3 спадкоємця, кожен відповідає в рамках 1/3. І повинен сплатити 1/3 боргового зобов'язання, але знову ж таки в межах майна, який він отримав. Тому що буває, хтось отримав будинок на 1 мільйон доларів, а хтось отримав там автомобіль на 5 тисяч гривень, да, наприклад. І тому пропорційно є певна відповідальність спадкоємців за боргами спадкодавців. Які взагалі нормативні акти зобов'язують платити кредит, якщо перейшов у спадок людині? Основним і головним нормативним актом є Цивільний кодекс. Він каже, що, по-перше, особа, яка прийняла спадщину, повинна відповідати за зобов'язаннями спадкодавця, окрім зобов'язань немайнового характеру, які нерозривно пов'язані з спадкодавцем. І там зазначено, що взагалом, ну, обов'язок платити або не тільки платити, виконувати зобов'язання, так буде вірніше сказано. Тобто це встановлено відповідними статтями Цивільного кодексу. У яких випадках цей обов'язок, так, про сплату боргу, там, кредиту спадкодавця, ну, вже померлого, припиняється? За загальним правилом, припинення будь-якого зобов'язання є його виконання або прощення боргу. Тобто треба розуміти, що якщо є обов'язок і особа прийняла спадок, вона повинна сплатити, ну, якщо ми кажемо за кредит, так, більше, вона повинна сплатити ті платежі, котрі повинен був платити спадкодавець. Це може бути не тільки тіло кредиту, а й відсотки, і пеня, і інші там штрафні санкції. Якщо особа його не сплатила і не має договору про прощення боргу, наприклад, тобто кредитодавець або позикодавець не простили борг, да, то обов'язок може припинитися в силу закону, наприклад, якщо кредитор не пред'явив вимоги впродовж 6 місяців до спадкоємця. Тобто кредитор повинен також пред'явити вимоги. А це як вони виглядають? Це лист чи що так, це таке? Так, він повинен звернутися з відповідною заявою до нотаріуса, у якого відкрита спадщина, і, або навіть якщо не відкрита спадщина, він тоді має право ініціювати, як то кажуть, своєю заявою, сказати, що я відомо, що така особа померла, надати відповідну довідку про смерть, якщо вона в нього є, або отримати дані з відкритих реєстрів і заявити свої вимоги в письмовому вигляді, що мені така-то особа видна стільки-то, ну, наприклад, є, ну, або грошей, або є таке зобов'язання, і воно підтверджується наступними документами, нотаріус приймає ці документи, і далі вже
ну, повідомляє про них спадкоємців, якщо такі з'явилися, або якщо такі вирішили прийняти спадщину і не відмовились від неї впродовж 6 місяців. До того ж, людина може спочатку подати заяву про прийняття спадщини, а потім, ну, але впродовж 6 місяців передумати і сказати, я відмовляюсь від спадщини на користь іншої особи, або на, взагалі просто відмовляюсь від спадщини. Тобто це, якщо подали заяву спадкоємець, це не обов'язково, в нього є шанс подумати, там, побачити, скільки вимог висувається до спадкодавця, скільки в нього є, так сказати, спадкового майна, і прийняти рішення. Щодо кредитора, повернемося до нього, треба сказати, що 6-місячний строк наступає або з моменту, коли кредитор був повідомлений спадкоємцем, або з моменту, коли спадкоємець отримав свідоцтво про право на спадщину. Тобто, якщо кредитор може... В, ну, відлік 6 місяців починається з моменту або отримання цього свідоцтва, або з моменту, коли кредитор дізнався, що ця особа отримала свідоцтво. Справа в тому, що бувають випадки, коли кредитори пред'являють вимоги там, по закінченню спливу строку позовної давності, але це вже все розглядається судом, оскільки кредитор міг об'єктивно не знати, що було отримано свідоцтво з об'єктивних причин, наприклад, знаходитися в зоні АТО. Кредитор може бути не тільки банківська основа, а й, наприклад, фізична особа, яка дала позику, також ми її називаємо, ну, для простоти, кредитором. І бувають інші різні поважні причини, і суд може навіть так сказати, поновити строк для прийняття спадщини, ну, але це треба вирішуватися вже в судовому порядку. Знову ж таки, повторю, за загальним правилом є півроку, або з моменту отримання повідомлення, що я прийняв спадщину, або, ну, спадкоємець, або з моменту отримання спадкоємцем свідоцтва про право на спадщину. От, Костоті. А кредит – це, так мовити, офіційний борг. Якщо це, наприклад, був борг між там, друзями і померлий, там немає розписки, ніякого документу про це, просто це на словах, то навряд чи можна так потім, так би мовити, другу кредитору довести, що йому хтось винен. Я правильно розумію? Справа в тому, що, по-перше, зобов'язання, якщо воно не оформлено належним чином, тобто немає письмового підтвердження, якщо ми кажемо про значні якісь суми, не за 50 там, або 100 гривень, йдеться, мається на увазі, тобто, то добровільно спадкоємець може його виконати. Наприклад, дружина спадкодавця знала, що друг дійсно там допомагав якимось грошима, або там щось там передав, якусь річ, і за неї в розстрочку, наприклад, там, за велосипед, наприклад, якийсь дорогий велосипед, який, за який в розстрочку сплачувалися кошти. Тобто можна добровільно. Якщо немає добровільно, можна довести через суд. Але це треба звертатися до суду. В деяких випадках можуть бути взяті до уваги показання свідків або інші якісь факти, які свідчать, що людина ця, ну, насправді, має зобов'язання перед кредитором. Ну, але це індивідуальні якісь історії, які, ну, повинні розглядатися в суді. Наприклад, людина придбала, ну, верстат якийсь або велосипед у магазині. Вона надала на нього документи, в нього є серійний номер, все. Вона довела, в неї є документ про сплату, наприклад, і цей верстат вона довела, що знаходиться зараз у спадкоємців або велосипед. Ну, наприклад, я кажу, як правило, це рухома річ. Якщо це не рухома річ, то це в реєстрі такого бути не може, якщо зареєстровані на неї права, що хтось, ну, за неї, ну, не сплатив. Повинно це відображатися в певному договорі. Якщо в договорі відображено, що за річ сплачено за нерухому, але фактично оплата не відбулася, то це вже не доведеш, якщо, ну, сторони підтвердили, що все було нормально. Ну, можливо, і там посперечатися, тому що оплата повинна бути через банківські установи, але це вже судова практика, це вже індивідуальні якісь такі випадки. За загальним правилом, якщо немає доброї волі спадкоємця, то вже навряд чи, ну,
особа, яка вважає, що щось винні, може захистити свої права. Тобто, в цілому, ви все ж радите, якщо це будь-який борг, краще брати розписку, та документувати? Краще, ну, як мінімум, розписку, але краще, відповідно до законодавства, оформлювати в деяких випадках навіть нотаріально свої зобов'язання, ну, або права, відповідно. Що робити, коли спадкоємці теж сторони кредитного договору? Що робити? Тут є два таких моменти. Перше, якщо вони спільно з померлим, так, були зобов'язаними за кредитним договором. Тут найлегший варіант, оскільки для кредитор, якщо, ну, це солідарний обов'язок, то кредитор має право пред'явити вимоги до будь-якого, до будь-якої із солідарних боржників. Тобто, якщо хтось, там, наприклад, із трьох або п'яти осіб якась померла, і то до інших чотирьох осіб можна пред'явити право вимог. І кожна з цих осіб повинна повністю задовольнити вимоги кредитора, якщо це солідарно. Якщо частково, то відповідно в частині, якій померла особа була винна, кредитор звертається вже до нотаріуса. Якщо боржник, якщо не так, спадкодавець, якщо він помер і він був боржником у спадкоємця, тоді відповідним чином оформлюється також спадкоємець, подає заяву про прийняття спадщини, а також, що йому, як кредитору, він винен. І коли йде об'єднання, вже він прийняв спадщину, все оформив боржника і кредитора в одній особі, то зобов'язання припиняється. Бувають різні ситуації, якщо все ж ситуація справді заплутана і немає коштів на висококваліфікаційного юриста, адвоката, куди звертатися? Справа в тому, що держава забезпечує можливість, ну, не всім особам, але багатьом, ті, які не мають коштів, це відповідним чином доведено, це соціально незахищені верстви або які там багатодітні сім'ї, наприклад, ну, різні. В законі передбачені випадки певного кола осіб, які можуть звернутися до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції тут виступає таким домашнім юристом, тобто в Міністерстві юстиції діє система безоплатної правової допомоги. І там, як первинну, так і вторинну, можна отримати і консультації фахові, і відповідні документи підготовити, і будуть захищати права, а якщо особа має на це право, тобто відповідно до закону. Там не тільки працюють юристи, але проходить відбір фахово адвокатів, які мають адвокатські посвідчення і готують документи або представляють інтереси особи. Ну, не обов'язково в суді, в будь-яких органах. І це не обов'язково стосується, до речі, спадкових справ, це може бути і кримінальні справи, і взагалі будь-які проблемні питання, які потребують фахової допомоги юриста або адвоката, то необхідно і дуже раджу звертатися до Міністерства юстиції або відповідно до системи органів безоплатної правової допомоги. Що ж, дякую вам дуже за таку корисну інформацію. Я думаю, що дніпряни тим, кому треба, нею скористаються. Я нагадую, що в наших гостях був Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Говорили про те, так, як не сплачувати чужий борг, так, якщо вам, наприклад, дістався у спадок кредит. Також хочу проанонсувати, що завтра в нас традиційно прес-конференції об 11:15 та 12:15. Об 11:15 поговоримо про те, що дніпровська адвокатка зареєструвала петицію з вимогою відкрити аеропорт Дніпра для міжнародних авіакомпаній. А о 12:15 ми поговоримо про перші результати роботи чат-боту патрульної поліції у Дніпрі. Що ж, також я хочу нагадати, що в зв'язку з тим, що Дніпропетровщина знаходиться у червоній зоні, діють карантинні обмеження в прес-центрі «Відкритий». Для участі в наших заходах вам необхідно мати один із документів. Сертифікат про завершений курс ковід-вакцинації, негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж експрес-тест на визначення антигена, знову ж таки, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж є довідку про одужання з порталу «Дія» або про протипоказання. Під час заходів просимо вас дотримуватися карантинних норм. Санітайзер на вході нашого прес-центру. З вами була Анна Горобанчук. Дякуємо за увагу. Дякую.